український паспорт на продаж. Хто торгує прихильність України? Статус політичного біженця – 5 тисяч доларів. І скільки коштує політичний притулок для опозиціонерів з Росії? Дивіться в нашому ексклюзивному розслідуванні. Село під Києвом перетворюється на сміттєзвалище. За ніч десь 10 чи 13 фур приїхало сюди. А місцева влада просто закриває очі на свавілля. Депутат наш, ми вас вибирали, ви должны бути з нами. Звідки підкинули десятки тонн непотребу до столичного села? І хто стоїть за незаконним вивезенням сміття? Дивіться у програмі «Стоп корупції». Одеса потерпає від злив та нечистот просто посеред вулиці. Що ж врятує місто від небезпечної води? Дивіться у проєкті «Стоп корупції». Не пропустіть! 5 грудня о 22:15. Ви маєте це побачити.